Суха трава, напівзруйновані конструкції радянських часів та стара пішохідна плитка. Такий вигляд раніше мав дитячий майданчик на проспекті Металургів 74А. Місцеві жителі розповідають, дітям погратися не було де. Багато діток зі всіх дворів. А ігратися нету. І постійно ця площадка в аварійному стані. Вийти – це просто посидіти, покататися на одній горці, яка в аварійному стані, і одна качель. Та зараз майданчик наповнюється новими яскравими фарбами. Тут встановлюють новий майданчик. Василіса Федорівна, коли побачила, не повірила очам. Розповідає, все своє життя мешкає у цьому районі. Місяця відпочинку дітлахів не було. Я в вікно виглянула, коли починається роботи, я просто не повірила. Мені аж мурашки. Внуки тут виросли, ще одна залишилась внучка, хоч вона тут погуляє. Новий ігровий майданчик – цілий комплекс із кількох елементів. Тут і гойдалки, і гірки, і пісочниці. По периметру встановлять енергозберігаюче освітлення, пофарбують огорожу та відремонтують пішохідну частину. Тут буде встановлена велика дитяча площадка. Чому говорю велика? Тому що всього у нас на цей рік заплановано 60 дитячих площадок. Із них 30 – це більш скромні, там до 5 елементів. І 30 – це великі, там де вже якось в виді городка воно йде. Ну, тобто розподілили ми їх так, розділили великі і малі площадки. А майданчик на Республіканській 37 уже облаштували. Тут уже бавляться діти. Встановили декілька різних гойдалок, гірку та пісочницю. Мешканці будинку не приховують задоволення. Раніше нічого не було. Ну, були качелі, ну, звісно, вони вже були старенькі. Вот так от. Дітям, звісно, грати було нігде. На 60 майданчиків, які цьогоріч планують облаштувати в Кам'янському, з міського бюджету виділили майже 6 мільйонів гривень. Всього за останні роки ми встановили більше 200 площадок дитячих і спортивних. Наша основна задача, щоб в кожному дворі нашого міста була сучасна дитяча і либо спортивна площадка. Завершити монтаж ігрових і спортивних елементів у дворах міста планують до кінця вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».